Відбулася зустріч. За результатами зустрічі складений меморандум щодо спільного співробітництва у розрізі вирішення цієї проблеми. Крім того, департаментом транспорту було надано вказівку комунальній установі СМЕП щодо розроблення схем забороною в'їзду на територію міста Одеси великогабаритного транспорту. Ці схеми вже погоджені управлінням патрульної поліції, та на цьому тижні перші вулиці – це Південна дорога та вулиця Чорноморського козацтва. На ній буде здійснюватись монтаж знаків про заборону в'їзду крупногабаритного транспорту у робочі дні. Це зранку з 7 до 10 години та ввечері з 17 до 9 години.